Бажаю здоров'я, чернігівці. Доброго ранку, Чернігівщина. Сьогодні записую це відео біля Чернігівської політехніки. Ще один військовий в лапках об'єкт, який був розбитий сьогодні і знищений вночі ворогом. Мені важко насправді це дивитись, тому що я, по-перше, закінчував цей об'єкт, цей вуз у 99-му році. А по-друге, являюсь головою наглядової ради цього закладу. Ну, важко насправді на це дивитись, але я дивлюсь на це широко відкритими очима, без страху і в моїх очах виключно ненависть сьогодні до ворога, люта ненависть. Ви падли відповісте за все. Це 100%, це беззаперечно. Тепер коротко по області. В цілому ситуація зрозуміла, вона не зазнала суттєвих змін. Місто Ніжин вночі було обстріляне ураганами. Наскільки я знаю, без втрат, поки що уточнюю, але наскільки я знаю, без втрат цивільного населення. По Чернігову також прилітало і під ранок авіаудари. Не залишають вони нас в спокої, але ну, це ненадовго. Наші збройні сили працюють ефективно, наносять удару ворожій техніці і людям по всій території області. Вчора збили ворожий літак над Черніговом ввечері. Ворог втратив ще один борт. Відповідно, їм залишилось недовго. Але нам треба трохи ще потерпіти. Особливо я звертаюся до тих громад, які на сьогодні знаходяться в тимчасовому оточенні, до яких немає доступу. Ми розуміємо кожну громаду, ми знаємо, що відбувається в кожній громаді. Я дуже хотів би кожну громаду перелічити і подякувати, і дати слова підтримки, але, на жаль, не можу цього зробити, адже будь-яка зайва інформація для ворога, вона сьогодні не потрібна. У нас є громади, які знаходяться в оточенні, є громади, по яких постійно методично здійснюються обстріли, є громади, які більш-менш знаходяться в спокійному стані, хоча й в стані війни. Всі громади між собою взаємодіють, координуються на рівні районних військових адміністрацій. Така координація налагоджена. Там, де ми маємо можливість, ми допомагаємо і періодично передаємо продукти харчування і ліки. Там, де не маємо, шановні люди, треба потерпіти трохи. Ми розуміємо, як вам важко, ми розуміємо, як може бути важко без хліба, без інших продуктів, але ми намагаємось по кожному населеному пункту, там, де тимчасово знаходиться ворог, знайти канал передачі продуктів харчування і ліків. Це для нас важливо. Чернігів, зелений коридор. Сьогодні будемо спілкуватись з центральною владою, зі збройними силами. Будемо спілкуватись щодо можливості реалізації плану по евакуації Чернігова і деяких населених пунктів. Як тільки буде рішення, я обов'язково повідомлю. На сьогодні я дивлюсь, що там колони певні формуються. Обережно, будь ласка. Централізована евакуація після узгодження всіх необхідних питань. Я дякую кожному з вас за витримку. Я дякую кожному з вас за ту роботу, що ви робите. Слава Україні! Героям слава! Віримо в Бога! І в Збройні Сили України. І давайте працювати, багато роботи. Дякую.